Одеса святкує 221-й день народження та 600-річчя від першої друкованої згадки про порт Кочубей. Від масштабних заходів відмовилися через події на сході України. Зранку біля мерії урочисто підняли прапор міста, потім центром Одеси пройшли курсанти військової академії та мореходного університету. На Алеї Слави з'явилися нові зірки відомих одеситів – Утьосова та Ріхтера. Відкривали їх разом з керівництвом міста і племінниця Утьосова Майя Молодецька. Імена нових героїв будуть тут з'являтися щороку. Планують, що алея зірок розтягнеться на цілий квартал до оперного театру.